Бог і Україна, слава Ісусу. А тут ці люди, які стоять кожен день, і їм мало все. Тому я вас прошу, не нарікайте ще. Ja jestem ostatni korespondent zagraniczny, który został. Jutro wyjechał. A wrócę 28. Operatory poряд. Приїхав просто бельгієць, щоб йому сказав. Це на другу голландці. Друге вам це наші цукерки, все, що міг якісь там печиво. Теплі шапки, все, що їх привезти, ви тут боротеся за свободу, ви майбутнє Європи і так далі. Вам було приємно. Ви викладаєте філософію, а взагалі події на Майдані, роботи на Майдані, вона вам не заважає?